Вечір професійного боксу, організований промоутерською компанією Boombox спільно з Boxing Generation за підтримки Федерації боксу Одеської області, зібрав усіх фанатів цього виду спорту в пляжному комплексі Red Line в Аркадії. На ринзі виступили 17 пар як титулованих спортсменів, так і любителів, які тільки починають свій шлях в професійному боксі. Ради тому, що наші спортсмени, одесити, які пройшли любительський бокс і стали професійними бойцями, вони сьогодні участвують тут. Такі, як Олександр Платонов, Гаджиев Рамиль, Чеботар Васик. Дійсно, це наші майбутні зірки. У післякарантинний період це вже другий вечір професійного боксу, який проходить в Одесі за підтримки Федерації боксу Одеської області. Кожен вихід на професійний ринг піднімає рейтинг спортсмена, що особливо важливо для спортсменів-початківців, які планують брати участь в подальшому в чемпіонатах Європи та світу. Уже второй по счету в Одессе вечер профессионального бокса. Он проходит при поддержке Федерации бокса Одесской области. И очень приятно, что сегодня на этом ринге, на профи-ринге уже бьются и воспитанники нашего родного клуба 12 унций, и студенты Национального университета Одесской юридической академии. И вы знаете, уровень боксеров с каждым разом растет, он все больше и больше. Проходят рейтинговые, проходят титульные бои. До боїв спортсмени готуються не тільки фізично, а й психологічно. Одеський боксер, студент Одеської юракадемії Януш Муратов розповідає, що крім щоденних тренувань, він проходив тренінги з психологом. У нас делилась подготовка на две части. Первая – это физическая, вторая – психологическая. Готовились мы физически по 3 тренировки в день с одним выходным, а психологически мы готовились, проводили беседы с тренером, проводили с психологом, мы готовились как и физически, так и ментально. Географія учасників турніру охопила не тільки всю Україну, а й вийшла далеко за її межі. Серед боксерів були представники країн Європи, а також американського континенту, який представляв кубинець Ренальдо Черон Гевара. На завершення вечора професійного боксу на рингу зустрілися пари Раміль Гаджиев і Бернард Донфак, Шаміль Галаєв і Максим Добротенко, Хасан Басенгуров та Дмитро Семердін, а також Василь Чоботар і Богдан Земляний. Белинский Руслан, действующий чемпион Украины, 267 килограмм, сегодня провел бой с очень тяжелым соперником. Соперник опытный, провел более 20 боев. Тактика на сегодняшний бой была продышаться сегодня 6 раундов, не работать на нокаут, а просто тактически больше. Дебютом на професійному рингу став виступ представника одеського клубу 12 унцій Крила Могу. Він був закінчений достроково нокаутом. І тепер, натхнений підсумком, боксер має намір готуватися до наступних виступів. Победу в першу чергу присвячаю своєму тренеру і всім тим, хто мене підтримував сьогодні. Мене підтримувало сьогодні дуже багато чоловік. Всім огромне спасибо. Старший тренер боксерського клубу 12 унцій Михайло Чобано розповів, що Кирило має багатий досвід участі в аматорських боях і давно готується до професійних. Про участь Кирила в вечорі професійного боксу стало відомо за 3 тижні, тому терміни підготовки виявились досить стислими. Зазначимо, Федерація боксу Одеської області працює з великою кількістю клубів. Найближчим часом на базі Одеської юридичної академії відкривається новий боксерський клуб «Академія боксу». Це соціальний проект Української морської партії Сергія Ківалова. Тренування для молоді та дітей проходитимуть на базі клубу безоплатно.